Ще раз їм на камеру кажемо, що ми з ними, ми думаємо про них і будемо далі боротися. І ми обов'язково їх витягнемо з лап шоколадних яничар. Всі вітання. Слава! Добре. У нас є чудова новина. У одного нашого товаришки Світлани Літвінової сьогодні день народження. Ну, скільки їй виповнилося, я вам не скажу, бо я сам не знаю. Давайте її поздоровимо. Світлана. Сюди ближче, будь ласка. Ото серйозно. Я дуже горда тим, що ці останні роки Творець дав мені можливість бути поряд з такими мужніми людьми. Більше нічого не можу сказати. Дуже вдячна. Дуже горда тим, що поряд зі мною такі бійці. Ну а зараз давайте забезпечимо собі тепло в палатці і вигрузимо дрова, хлопці. Розійдись. І строй матеріали.